Мій колега, голова комітету з питань правового забезпечення правоохоронної діяльності, пан Кожем'якін, на Погоджувальній раді заявив, що він точно знає, що ствол міномета зроблений не з тої сталі, що треба, в нього є експертизи і все інше. Я публічно прошу пана Матіуса терміново допитати пана Кожем'якіна, що якщо це правда, то значить нас тут обманюють. А якщо це неправда, то є 383 стаття, яка звучить так: завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Я прошу секретаря комітету звернутися від мого імені до пана Матіуса обов'язково оцю тему з полом з м'якої сталі слідство повинно вивчити.